про українські фінансові можливості в часи війни, наповнення бюджету, соціальні виплати, допомогу партнерів. Поговоримо зараз із Сергієм Марченком, міністром фінансів України. Доброго дня вам, пане міністре. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яка частка бюджету в умовах війни йде на сферу безпеки, а яка на все решту? На чому в таких умовах держава змушена економити? Ну, фактично, у нас на сьогоднішній момент на сферу безпеки йде більше половини бюджету України. Це сфера безпеки і оборони. Далі це соціальний напрямок, 29 мільярдів, 29,4. З них пенсії 14,2, субсидії 2,8, соціальний захист 5,3, освіта та медицина 27,9. Ну, тобто це основні ті видатки, які ми зараз фінансуємо з державного бюджету. А наскільки зараз впали загалом доходи держбюджету, там податкова, митниця, коротка статистика якась або красномовні цифри, може, які покажуть цей масштаб? Ну, зараз динаміка, наприклад, по митниці покращилася. Якщо в березні ми зібрали 7 мільярдів, в квітні 8, то в травні вже 9 мільярдів з митниці, враховуючи, що працює тільки західний кордон, і в нас зараз фактично звільнені від сплати ПДВ і візних мит, то, в принципі, ці показники складають лише 30% довоєнних. Податкова ситуація краще. Податкова майже виконала план травня, але враховуючи, що не було відшкодування ПДВ, яке ми здійснили лише в червні, то відсоток виконання по податковій близько 70%. Скажіть, а щодо так званих бюджетних дірок, за рахунок чого вони перекриваються зараз? У нас є декілька джерел фінансування бюджету. Основне джерело – це наші кошти міжнародних партнерів. Якщо в квітні ми таких коштів отримали 1,5 мільярда, в травні десь близько також півтора, вже в червні отримуємо більше до 5 мільярдів, так як ми планували отримати кошти від міжнародних партнерів. Також це наші запозичення, військові облігації, які ми активно пропагуємо і розміщуємо. А вистачає зараз цих коштів? Ну, ми всі видатки здійснюємо вчасно і в повному обсязі. Бувають там незначні затримки, але в принципі, враховуючи, що в нас воєнний стан, і враховуючи, який обсяг видатків ми зараз здійснюємо через державний бюджет, можна сказати, що ми працюємо досить ритмічно і професійно. Ви зараз сказали, що виконуються всі соціальні зобов'язання. Скажіть, будь ласка, а чи, можливо, доведеться все-таки якісь виплати відкласти через ситуацію воєнну в країні? Таких планів на сьогодні у нас немає. Чудово. А скажіть, що робить держава взагалі, щоб уникати, ну, навіть можливості затримки соцвиплат? То, щоб уникати можливості, ми робимо все можливе, в тому числі працюємо з нашими партнерами, запозичуємо кошти на зовнішніх джерел. Зокрема, нам активно допомагає Сполучені Штати, Європейська комісія. Сьогодні уряд підтримав додаткове виділення кредитного фінансування на 500 мільйонів доларів від уряду Японії. Тому працюємо активно і в тому числі працюємо з внутрішніми кредиторами, які нам також активно допомагають. Скажіть, чи є якийсь ресурс для перерахунку пенсій, запланованого на 1 липня у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму? Інших якихось соцвиплат, прив'язаних теж до мінімуму? Все, що має бути по закону перераховано і проіндексовано, буде проіндексовано. Не бачу в цьому жодних проблем. Зараз у нас соціальний блок він важливий, але він не основний. Основні видатки зараз здійснюються на сферу безпеки і оборони. Тому, я думаю, ми зможемо інші видатки профінансувати вчасно. У травні інфляція в Україні в річному вимірі сягнула 18%. Скажіть, який прогноз Мінфіну щодо показників за підсумками року? До чого готуватися українцям? Яким буде зростання цін на споживчі товари? Чи буде побитий, приміром, рекорд 2015 року? Мінфін не відповідає за цінову політику. Це питання до Національного банку України. Ми вважаємо, що у нас цінові сплески викликані розривами ланцюгів постачання і проблемами з перебоями з поставками палива на території України. Це основні чини, які сформували цінові шоки. Тобто це війна, розрив ланцюгів постачання та паливний компонент. Тому при нормалізації цих чинників жодних підстав для росту цін
ми не вбачаємо. А є якісь перспективи для нормалізації цих чинників? Знову ж таки, питання до регулятора, до Національного банку України. Вони здійснюють політику по стриманню інфляції і підтримки курсу вітчизняної валюти. Добре, а про причини інфляції можете сказати, які головні причини інфляції? Наскільки на загострення взагалі цієї проблеми впливає ситуація в світі, де зараз так само, до речі, фіксують рекордне зростання цін? Наскільки війна впливає на це? Я ж про це сказав. Війна впливає, звичайно, впливає, тому що у вас є розриви між попитом і пропозицією на окремих групах товарів, є складності доставки товарів, розриви ланцюгів постачання – це причинники. Також впливає високі ціни на нафту і газ в світі. Рекордна інфляція Сполучених Штатів – 8,6% за 40-річний рекорд також впливає. І зараз Федеральна резервна система приймає активні кроки, рішення для того, щоб стримати інфляцію. На жаль, у нас основний чинник інфляції викликаний війною і проблемами з постачанням товарів на територію України. Це в першу чергу пов'язано з паливом. Ви казали про макрофінансову допомогу Заходу. Скажіть, а яку саме частину державних витрат вона перекриває? Наскільки може це допомогти нам стабілізувати ситуацію макрофінансову? Леву частину перекриває, якщо сказати по-іншому, наші доходи перекривають близько 60% видатків без чисто військових видатків. Тобто, якщо відняти військові видатки, то наші доходи покривають лише 60% видатків соціального, гуманітарного характеру. Тому треба на це зважати, і тому активна підтримка партнерів нам зараз конче необхідна. Я вам дякую за ці відповіді. Я нагадаю, це був Сергій Марченко, міністр фінансів України.